Доброго ранку, я Ольга Конопецька-Пліхова. Зараз 8 година і новини на цей час вівторка, 2 жовтня, такі. Підземний перехід у мікрорайоні Шерстянка у Чернігові цьогоріч повністю не відремонтують, бо не вистачає грошей. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Ярослава Куца, загальна вартість реконструкції – понад 7,5 мільйонів гривень. На цей рік в міському бюджеті знайшли третину потрібних грошей – 2,5 мільйони. Що ремонтуватимуть в першу чергу, дізнавалася Анастасія Лоза. Розбиті сходи, пошарпані стіни та напівтемрява. Так виглядає підземний перехід на Шерстянці. Це єдина дорога, яка напряму з'єднує мікрорайон із центром міста. Ну, я тут живу 16 років. Ну, ті роки як-то хоч через рік робили. Воно ж не так обвалювалося, щоб можна було ходити. А це ж взагалі вже страх Господній. Обіцяли нам переїзд зробити. Щоб машини їздили. Тут, щоб ходити пішком. Короче, не їздити, ні пішком не можна ходити. Тільки літати не можна. Літати тільки не можна. Я тут 50 років живу, ну вже, я знаю, років 10 нічого не робили. Ну, ту сторону і навіс зробили, а тут, от це, я піднімалася і думаю, що буде зимою. Як тут спотикатися і що тут зробити. 17 липня на щотижневій розширеній нараді чернігівський міський голова Владислава Трошенко обіцяв, що ремонтувати перехід почнуть в цьому році. За інформацією сайту відкритих державних закупівель «Прозоро», реконструкція коштуватиме міському бюджету 7 мільйонів 667 тисяч гривень. Цей проект передбачає підхід до самого переходу, облаштування самих сходів, стіни, освітлення, там відкачка води і зробити підйомник стаціонарний для людей з обмеженими можливостями. Тендер виграла компанія МЖК «Сервіс», директор якої – депутат міської ради Ігор Желдак. Ми намагалися зв'язатися з підрядником, він від коментарів відмовився, бо досі не підписав договір з конкретними строками та планами робіт. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Ярослава Куца, все через недостатнє фінансування. Справа в тому, що фінансування в повному обсязі немає. Ми наразі розглядаємо питання, що саме будемо робити, тобто, щоб розпочати і якусь певну кількість робіт виконати саме в цьому році. Я думаю, що в першу чергу це буде мощення плиткою від Мазепи до самого переходу. І може почнуться якісь підготовчі роботи. На цей рік на реконструкцію переходу у бюджеті передбачена третина потрібної суми – 2,5 мільйони гривень. Анастасія Лоза, Роман Репа, новини на ЮА Чернігів. Сьогодні у Чернігові вчергове збиратиметься комісія з вивчення технічного стану прибудови 10-ї школи. За планом, вона має працювати з 10-ї години на території самої школи. 7 вересня заступниця начальника управління освіти міськради Наталія Мисливець повідомила, що 8 маячків на аварійній прибудові, в якій розташований туалет, були встановлені неправильно. Їх мали замінити та створити нову комісію з рятувальників, будівельників та працівників школи. Нагадаємо, комісія з питань надзвичайних ситуацій Чернігівської міської ради заборонила експлуатувати будівлю школи після зимових канікул у січні. Приміщення із санвузлами визнали аварійним через тріщину у стіні між основним корпусом і прибудовою. Дітей перевели на навчання до 6-ї школи. З того часу було проведено 3 технічні експертизи. Висновки всіх – прибудова аварійна. Батьки вимагають ремонту школи. Білим і чорним хотів би я бути. Виставка із такою назвою сьогодні відкриється у музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. Картини, плакати, фотографії, особисті речі художника Михайла Жука дістали зі сховищ музею. Там вони зберігаються постійно. У жовтні їх можна буде побачити у виставковій залі. Михайло Жук – автор портретів інших українських митців, зокрема Михайла Коцюбинського, з яким товаришував. Він часто гостював у Чернігові у Коцюбинського і на деяких його картинах квіти із саду письменника. Одну з таких Жоржини серед інших покажуть у музеї. Відкриється виставка о 14:00 і в день відкриття на неї можна потрапити безкоштовно. Наступний випуск новин у нас о 8:30. Далі на вас чекають Аліна та Павло.